не постачати та не виставляти рахунків. Таке рішення ще на початку лютого виніс окружний адмінсуд столиці. Судді заборонили Нацкомісії з питань енергетики та комунальних послуг продовжувати ліцензії одразу 16 газзбутам. Чим це загрожує споживачам і чи не залишаться українці без газу? Усе у матеріалі. Виставляти платіжки тепер поза законом? Чому саме ОАСК прийняв таке рішення? Це залишається питання. А як щодо постачання газу для населення? Клієнти наші і надалі будуть отримувати безперебійне постачання. Але чому виникли ці ризики взагалі? На початку місяця окружний адмінсуд столиці виніс рішення НКРЕКП не видавати ліцензії на постачання газу низці газбутів. У перелік потрапили різні компанії у різних куточках країни, хоча все почалося з іншого судового процесу. На сьогодні існує спір між двома приватними компаніями, які знаходяться на розгляді господарського суду. І таким чином ми вважаємо, що адміністративний суд, прийнявши таке рішення, вийшов за межі своїх повноважень. До суду з відповідним клопотанням звернувся НАК «Нафтогаз». Але для чого? Експерти кажуть, для збільшення свого впливу на ринку. Щоб всі потребителі тої чи іної збитової контори переходили спочатку на поставщика «Последней надежды», яким є НАК «Нафтогаз України», а потім становились просто його клієнтами. Ми слышали заявлення господина Коболєва, яке говорить о 30% ринку. Причому ми бачимо, що це попытки зняти сливки, що називається, з ринку. Допомогти їх зняти може саме ця ухвала суду. Що це означає на практиці? Як наслідок, зараз ми маємо ситуацію, коли постачальникам необхідно продовжувати здійснювати свою господарську діяльність, а без належної оплати за їх послуги постачальники не зможуть цього робити. Воно, по суті, діло блокує діяльність 16 компаній на ринку. Тобто, якщо газзбити не можуть отримати ліцензії, якщо вони не можуть виставляти счета потребителям, як вони будуть робити? Це питання ми поставили і в офісі «Львівгазбуту». Компанія обслуговує майже 850 тисяч клієнтів. Чи вплине це рішення суду на їхню роботу? Ми будемо і надалі виконувати зобов'язання, які ми взяли на себе. І позиція суду для нас є незрозумілою. Суд не може зобов'язати нас не виставляти платіжки за газ. Відповідно, споживачі можуть бути спокійні. Поставка газу буде здійснюватись згідно договору, укладеного між нами і побутовим споживачем. Постачальники вже подали скаргу на ухвалу суду, а поки послуги надаватимуть в повному обсязі, тож без газу споживачі не залишаться. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал «Інтер».